Всім привіт! Сьогодні я розповім вам, як встановити Windows 10 на практично будь-який ноутбук з нуля. Для цього нам потрібен сам ноутбук, підключений блок живлення. Якщо у вас кабельний інтернет, обов'язково підключіть його, тому що це дозволить Windows одразу приступити до скачування оновлень. Ну і сама флешка, з якої ми будемо встановлювати саму Windows. У мене є дисковод, але в сучасних ноутбуках їх уже не ставлять, тому я покажу, як це зробити із флешки. Windows я буду скачувати з офіційного сайту Microsoft. Для цього відкриваємо будь-який браузер. В пошуковому рядку пишемо «Скачати Windows 10». І саме перший рядок – це у нас офіційний сайт Microsoft. Завантаження образу диска Windows 10. Оскільки ми будемо встановлювати Windows з нуля, тому ми завантажуємо засіб встановлення. Це невеличка програмка, вона дозволить нам створити носій із Windows 10, для того, щоб можна було встановити Windows на ноутбук або на ПК. Програма скачалася. Запускаємо. Тут ми приймаємо умови ліцензійної угоди. На цьому етапі нам потрібно вибрати, що ми хочемо зробити, або оновити цей ПК до останньої версії, або створити новий носій із Windows 10. Вибираємо «Створити новий носій», тиснемо «Далі». Тут ми вибираємо параметри мову, випуск Windows і архітектуру. За умовчанням програма вибирає ті параметри, які зараз встановлені на моєму ПК. Якщо ви бажаєте їх змінити, то приймаєте оцю галочку і виставляєте ті параметри, які вам потрібні. Тиснемо «Далі». Вибір носія. Або USB носій, або файл ISO. Ну, оскільки диски майже ніде не використовуються на даний момент, тому ми будемо записувати USB носій. Флешка вже підключена до ПК. Тиснемо «Далі». Програма автоматично знайшла ту флешку, що нам потрібно. Далі. І в нас пішло завантаження Windows 10. Поки що будемо чекати. Ну що ж, USB носій готовий. Тиснемо «Готово». Коли ми зайдемо в мій комп'ютер, ми бачимо нашу флешку із програмою для установки Windows 10. Підключаємо флешку до ноутбука. Тепер нам потрібно під час вмикання ноутбука зайти в BIOS, щоб виставити нашу флешку на перше місце і почалося встановлення Windows 10. Для того, щоб зайти в BIOS під час вмикання ноутбука, коли з'явиться заставочка, вам потрібно швидко натиснути клавішу F2, F12, Del. Це залежить від моделі вашого ноутбука. Читайте все це в інструкції. Або коли висвічується заставочка, зазвичай внизу пишеться, яку клавішу потрібно натиснути, щоб попасти в BIOS. В моєму випадку потрібно натиснути клавішу перезавантаження. Для цього я беру пінцетик, оскільки клавіша маленька, пальчиком не дуже зручно її натискувати. Тиснемо на клавішу, тримаємо 2-3 секунди, відпускаємо. Заходимо в BIOS. Тут нам потрібне boot-меню. Ось наша флешка, вона вже на першому місці. Якщо вона буде на якомусь другому місці, ви клавішами F5, F6 спочатку вибираєте флешку і потім ви маєте перемістити, скажімо, з другого місця, якщо вона буде, чи з третього, на самий верх, щоб вона була на першому місці. Тепер тиснемо F10.
Зберігаємо налаштування. І в нас запустилась програма інсталяції Windows. Тут ми вибираємо мову, яка нам потрібна, формат часу та грошової одиниці і розкладку клавіатури. Я залишаю все українське. Тиснемо далі. Інсталювати зараз. В цьому пункті вам потрібно ввести ключ активації. Якщо у вас його нема, можете цей пункт пропустити. Windows у вас працюватиме 30 днів, але потім вам потрібно буде придбати ключ активації. Оскільки в мене ключ активації є, тому я ввожу його в це поле одразу. Ключ активації введено. Тиснемо далі. Приймаємо умови ліцензійної угоди. Знову далі. Вибираємо другий пункт. Нам потрібно встановити Windows 10 з нуля. Тепер нам потрібно розбити жорсткий диск. У мене жорсткий диск на 1 ТБ. Висвічується 931,5 ГБ. Оскільки я привик розділяти жорсткий диск на 3 розділи, це диск C – сама Windows, диск E – програми і диск D – це інші файли. Тому я створюю розділ. 931 розділяємо на 3, це буде приблизно 310 ГБ. Видаляємо всі ці цифри і пишемо 310,000. Застосувати. Окей. У нас створився розділ під диск Windows. І в нас вільне місце іще є. Я розіб'ю його ще раз пополам. Це так само десь приблизно на 310 ГБ. Тиснемо створити. Видаляємо всі ці цифри. Пишемо 310,000 і застосувати. У нас створився ще один розділ і в нас залишилось 326 ГБ. Ми створимо ще третій розділ. Створити. Вибираємо повністю весь розмір. Тиснемо застосувати. І так, наш жорсткий диск розбитий на 3 розділа. Перший і другий це зарезервовано за системою. Тут будуть файли відновлення. На розділ 3 ми поставимо систему. Розділ 4 буде використовуватися для програм. Розділ 5 для зберігання різних файлів. Тепер вибираємо розділ 3, куди ми будемо встановлювати нашу Windows. І тиснемо далі. І в нас розпочалася інсталяція Windows. Трішки почекаємо. Зараз ноутбук перезавантажиться для продовження інсталяції.
Тут нам пропонують вибрати регіон, оскільки я з України, тому вибираємо Україна, підтверджуємо. Розкладка клавіатури залишаємо українська. Якщо ви бажаєте додати іншу розкладку клавіатури, це ми можемо додати пізніше, тому на даний момент це пропустить. У вас обов'язково має бути обліковий запис Microsoft, тому вводимо електронну адресу і пароль. Тиснемо далі. Можете створити пін-код для захисту свого облікового запису. Можете використати як самі цифри, так і букви. Це ви вирішуєте самі. Окей. Тут ви можете вибрати налаштування конфіденційності, або прийняти все, або вибрати тільки те, що вам потрібно. Зазвичай я залишаю поки що за умовчанням, це можна потім все відключити. Приймаємо все. Тут ми вибираємо, як буде використовуватись ноутбук. Чи для школи, чи для ігор, чи для розваг. Якщо вам все потрібно. Якщо ні, значить тиснемо пропустити. Тут ви можете використовувати телефон з вашого ПК. Нагадати пізніше. Налаштування хмарного сховища OneDrive. Тиснемо далі. В цілому все. Windows встановлено на наш ноутбук. Тепер залишається лише скачати потрібні драйвера, якщо десь щось у вас не працюватиме. Потрібні програми. І можете користуватися ноутбуком. Якщо відео було корисне, не забуваємо за лайк і підписку. І до зустрічі!